Творчий доробок Євгена Лисика – «Золотий фонд Львівської національної опери». Сценографічна спадщина ХХ століття – це вагома складова українського мистецтва. Сюди ми відносимо такі імена, як Петрицького, Малера, Хвостенка-Хвостова, Лідера, Нірода, а також багаторічного головного художника Львів-Опера Євгена Лисика, народного художника України, лауреата Державної премії імені Тараса Григоровича Шевченка. Якщо задуматись над полотнами, величезними полотнами, а це приблизно висота їхніх 15-18 метрів, ширина 14 метрів, то ці полотна складають десятки квадратних метрів. І, власне, всі вони зберігаються у Львівській національній опері. Це оформлення таких вистав і балетів, як «Спартак», «Есмеральда», «Це війна і мир», «Танагойзер», «Пікова дама», це «Лебедине озеро», «Медея». Одна з останніх робіт, яка за моїми плечима, це «Отелло» і багато-багато інших. Працював майстер не тільки у Львові, він працював в Мінському театрі, Маріїнівському театрі у Ленінграді, працював у Скоп'ї, працював в Туреччині, Анкарі, працював у Варшаві. Особистим таким індивідуальним своїм мистецтвом він захоплював сучасників, його часто називали шістдесятників, тому що його письмо абсолютно відрізнялося від соцреалістичних полотен інших театрів. Сюди вносив Лисик свою філософію бачення світу, своє відчуття божественного начала, яке цим світом керує, і, власне, поєднував своє мистецтво із музикою, із пластикою, і часто його критики називали, що в його творах звучить симфонізм, філософія симфонізму, і сам майстер дотримувався такого правила «або все, або нічого». Це все означало, що людина має індивідуально самовиразитись у мистецтві до кінця, або навіть цього процесу не починати. Я сьогодні, як керівник Львівської національної опери, гордий тим, що маю можливість долучитися до увіковічнення пам'яті Євгена Лисика. Ми в театрі видали наказ про створення Золотого фонду його спадщини. Ми зараз підготували і готуємо один альбом малюнків і альбом сценографічних полотен, які відзняли у театрі. І таким чином гордість і слава Львівської національної опери, власне, в тих альбомах, в тому Золотому фонді, вона буде продовжувати оту спадщину, кращу спадщину театру, і, власне, вона і буде давати поштовх дивитися у майбутнє, і це є одна із сторінок програми «Український прорив». Сьогодні Лисик актуальний, сьогодні Лисик сучасний, сьогодні Лисик працює над програмою «Український прорив», і через його полотна ми відчуваємо симфонію життя у Львівській національній опері.